освіта, інформаційний центр телеканалу «Відкрити». З вами Анна Горобончук. Наразі говоримо про таке. Яка ситуація в Підгородному? Там наразі так йде ремонт мосту через річку Кільчень. Тож, чи досі там кілометрові затори, або ж ситуація налагодилась? Наразі спитаємо у Олександра Коломійцева, начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Олександр, вітаємо вас. Доброго дня. Ну що ж, на якій стадії ремонт мосту через річку Кільчень і взагалі весь напрямок, так, на Павлоград? Ну, спочатку про сам проєкт, то частина дороги М-30, дороги єдності, яка єднає схід та захід України, загальна протяжність цієї дороги М-30, вона вже, до речі, отримала цей індекс до Дня Незалежності країни в цьому році, загальна протяжність 1400 кілометрів. Всього протяжність по Дніпропетровській області її 299 кілометрів. Тобто основна частина, сама більша ділянка проходила по Дніпропетровській області. Служба автомобільних доріг є балансоутримувачем державних доріг, і у нас на балансі знаходилося 247 кілометрів цієї дороги. Всі 297 кілометрів в цьому році отримало поточно середній ремонт. От далі по ділянці від міста Дніпра до міста Павлограда. Ця ділянка 63 кілометри, вона у нас в цьому році розпочата було ремонт. Тобто весь ремонт вона отримала в цьому році. Це дорога першої Б-категорії, тобто вона має дві полоси смуги в одному напрямку. Великий трафік руху по цій дорозі, 30 кілометрів автівок на добу. У нас там 12 штучних споруд, тільки дві транспортних розв'язки в двох рівнях великих, три пішохідних переходи, два підземних і один наземний пішохідний перехід. Всі вони зараз отримали ремонт частково. У нас виконання цього проєкту 95%, тобто у нас залишилося тільки 5% укладання верхнього шару щебенно-мастичного матеріалу, верхнього шару 5 см верхнього шару. Як у нас дорожній конструктив був на цих дорогах, це фрезерування верхнього шару на глибину 10 см, потім укладка 20 см свофу, тобто срізу, який срізався від цієї дороги, він додавався додатково новий матеріал і укладався на дорожній конструктив, тобто тут було укладено 20 см сріза. І потім у нас 12 сантиметрів вирівнюючого шару і 5 сантиметрів щебенно-мастичного матеріалу. Тобто загальна товщина цього конструктиву 37 сантиметрів. Ця дорога і на дорогах, і на мостах. Стосовно мостів, ну, мешканці побачили, що у нас були роботи, доходили до штучних споруд, до мостів, і далі у нас мости залишалися, ми йшли далі. Зараз у нас іде такий етап, коли ми вже проводимо ремонт саме штучних споруд. Чому так? Тому що штучні споруди не отримували ремонт, ну, якщо так порахувати, за роки незалежності взагалі не ремонтувалися. Проводилася чи поверхнева обробка, чи ямковий ремонт цих штучних споруд. Але повноцінний ремонт, як в цьому році, вони не отримували. Чому так довго проходить ремонт саме штучних споруд? Тому що там, по-перше, треба замінити шви. Такий от, якщо розібрати дорожній конструктив самого штучної споруди, то є переход, підход до моста, там є переходна плита, потім іде стикування самої штучної споруди, і на цьому місці є стикування, є такий шов ставиться, шов Маура. Шви Маура дозволяють не руйнувати дорожнє полотно, тобто стикувати безпечно саму дорогу з штучною спорудою. Якщо вона правильно зроблена, то навіть ви не помічаєте, приїжджаючи через штучну споруду, що вона укладена. Сьогодні у нас таких 12 штучних споруд на цій ділянці, тому 12 кожна... 12 мостів. 12. Тому у нас сьогодні проходять ремонти на всіх штучних спорудах. Ну, щоб порахувати, скільки у нас так загально на 63 кілометрах ремонтів. Унікальна для нас ділянка є перед самим містом Павлограда.
Навіть з радянських часів було бажання зробити там ремонт. Ну, якщо там бачили, то ти їдеш по двома полосами смуги, а потім переходить дорога в одну полосу смуги. І ця дорога була другої категорії. Потім знову йде розширена до самого міста Павлограда. Оце звуження у нас на цей рік воно ліквідується. Вже мешканці не побачать цього звуження, воно вже буде в нормальній категорії, тобто має дві полоси смуги. Чому там було так, чому так довго ніхто не робив ремонт саме цієї ділянки? Тому що у нас там проходить 4 гілки газопроводу. Це газопроводи високого тиску. Там десь діаметр самої більшої труби 1,20 м. От зрозуміти, яка труба, по якій прокачується газ, прокачується під високим тиском. Тиск там 60 атмосферів. Тобто, ну, навіть підходити до цієї ділянки було, запроектувати цю ділянку було дуже важко. На цей рік ми запланували і виконуємо роботу по ліквідації цієї ділянки, тобто, щоб зробити її вже в нормальній категорії, щоб у нас не було звуження і тим самим знизити аварійність цієї ділянки. Щодо мосту, так, через річку Кільчень. Через річку Кільчень у нас, які роботи у нас проходять. Ми вже анонсували, що у нас буде, міст складається з двох половин, тобто ліва смуга руху і права смуга руху. Ми ремонтні роботи, якщо рухатись від міста Дніпра до міста Павлограда, проводили ремонтні роботи на лівій полосі смуги. Там у нас було фрезерування верхнього шару. Потім, коли ми відкрили плити, у нас було нанесення гідроізоляцію два шару. І потім у нас укладання асфальтобетонної суміші. На сьогоднішній день всі роботи було виконані, рух ми відкрили. Ще по цій ділянці у нас буде встановлення швів, про те, що я розповідав вже, буде фрезерування цього шару, і потім встановлюється шов-мавери, тобто він дозволяє дійсно стикувати дорожнє полотно з штучною спорудою. А після цього ми перейдемо до, якщо рухатися в сторону міста Павлограда, перейдемо до правої сторони. Ми анонсували, що ми в цьому році розпочнемо, але ж, на жаль, у нас погодні умови не сприяють. Можливо зараз проводити роботи, але ж розуміючи, що ми вже підходимо до календарної зими, краще перенести роботи на наступний рік. Тому ми підрядну організацію довели, щоб вони в цьому році не перекривали рух на одній полосі, а почекали більш сприятних погодних умов. Тобто ми перенесемо ці роботи на наступний рік. Я правильно розумію? Тобто навесні почнуться роботи на правій полосі, наразі ж ліва відкрита, а рух по правій відкритий, чи він зараз закритий? Так, рух по правій стороні вже відкритий, тобто можна безпечно її користуватися. Там просто старе покриття. З тебе з розумінням відноситись, бо ну, громадяни повинні розуміти, що ми слідкуємо за якістю виконання робіт. Якщо ми зараз розпочнемо роботи, то можливо наступання несприятливих погодних умов. Ну, і це не дозволить нам закінчити ремонт ті терміни з такою якістю, якою зараз ми показуємо. Тобто заторам кінець, в принципі. Так, можна анонсувати, що так, в цьому році затором кінець, як і бездоріжжю. Тобто Дніпропетровщина отримала на цей рік 287 кілометрів амбітного плану щодо ремонту доріг. Ми план сьогодні виконали на 190%. І ще план ми не закрили, очікуємо двічі перевищити план, який ми запланували на початку року. Взагалі це був самий великий план, який поставили перед областями. Дніпропетровщина в цьому році отримала найбільша кількість доріг до ремонту. Ми навіть його перевиконали майже вдвічі. Ось так. Щодо, знову ж таки, дороги на Павлоград. Розкажіть про узбіччя, розкажіть про відбійник. Яка ситуація з цими елементами, так, облаштування шляху? Що отримує дорога, можна так сказати, що отримує дорога? Але ми так от всі бачили, реально дуже так вражає узбіччя. Ну я, наприклад, скільки об'їздила, так як журналіст області, я не бачила, щоб так добре оброблювали узбіччя, не просто обрізали гілочки, а там от навіть ну, простору стало. У нас таке явище на дорогах, це, знаєте, як... Ну, на цій дорогі не дуже було, це ми такого не бачили. А це ж такі, коли заростають дороги до тунелів.
Так. Такого не повинно бути, бо є охоронна зона, є зона безпеки, і там не повинно бути дерев. Але, на жаль, не дуже якісне відношення до зберігання доріг довело до того, що з маленьких чагарників повиростало вже великі дерева. Тому це приводило до підвищення кількості дорожньо-транспортних пригод. І коли от проводиться ремонт, ми розчищаємо ці чагарники, ну вже в деяких випадках навіть не чагарники, а вже дерева, ми їх ліквідуємо для того, щоб дорога дійсно виглядала як дорога. Навіщо це? Для того, щоб було безпечно рухатись. Якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, на жаль, в деяких випадках вона приводить до дуже великих наслідків. Чому? Тому що у нас є дерева на узбіччі. Такого не повинно бути. Додатково ми підцілимо саме узбіччя. Тобто там йде укладання слою шлака, він теж укатується. Навантаження він витримує, але ж не треба як цим додатково навантажувати, бо дуже багато у нас вантажників, які виїжджають на узбіччя і продавлюють його. Узбіччя не для відстою, узбіччя для безпеки. Тобто, щоб всі це розуміли. Ми його прокатуємо, але ж воно не може витримати велике навантаження, як іноді ми бачимо, коли під'їжджаєш, а там стоїть вантажна машина, автівка, яка продавлює узбіччя. Бережіть, будь ласка, дороги. Можливо, сплановані якісь кишені зупинкові на всій дорозі? Схеми організації дорожнього руху, а також схемою дороги, планами, а також проєктами передбачується островки безпеки, островки для відстою, для взважування. Навіть на цій дорозі у нас встановлюється VIM, Weight in Motion, можна вже побачити рамку. Ну вже два у нас, один у нас введений в експлуатацію, це на дорогі від міста Запоріжжя, міста Кривий Ріг до міста Дніпра, на напрямку міста Запоріжжя на дорозі 08 також встановлюється. І в районі у нас П'ятихаток також встановлена система, але ж ці дві системи ще не введені в експлуатацію, поки ми одну ввели в експлуатацію. І далі рухаємося в цьому напрямку. Всього заплановано у нас встановлення 10 комплексів Weight in Motion для того, щоб зберегти ці дороги. Щоб дороги, які ми сьогодні будуємо, не навантажувалися, як можна сказати, перевізниками, які нехтують правилами перевозки. Щодо відбійників та розмежування взагалі цієї дороги, всюди є, а чи є ділянки там, де не встановлені? На деяких ділянках це передбачається саме проєктом. І на ділянках, де у нас є воду, встановлюється водовідведення, встановляться відбійники, тобто все це передбачається проєктом. Коли спочатку, коли ми розпочинаємо будівництво, ми отримуємо проєкт, отримуємо позитивний експертний звіт, що дійсно він, проєкт, відповідає нормам, державним стандартам України. І коли ми отримуємо позитивний експертний звіт, всі ці роботи, вони вкладаються, доводяться підрядна організація. І вже згідно цього, згідно безпеки дорожнього руху, встановлюються і відбійники, і встановлюється водовідведення на дорозі. Тобто, ну зараз у нас дороги, ну я думаю, що всі помітили, що вони дійсно виглядають як європейські. Ще таке питання, так взагалі, якщо підсумувати, я правильно розумію, що дорога на Павлоград збудована, залишилося лише зробити мости та оці так розв'язки? Дорога в провізному стані. Дороги вже, так, у нас ще, ми проводимо роботи щодо штучних споруд, в деяких місцях встановлені дорожні знаки, нанесення дорожньої розмітки, тобто на деяких ділянках всього протяжність 63 кілометри, тому у нас роботи ще тривають. І остаточно ділянка буде введена в експлуатацію після закінчення всіх робіт. Це було зрозуміло, що це буде перехідний проєкт. Ми його закінчили до Дня Незалежності, то зробили в проїзному стані, всі це побачили. Але ж введення в експлуатацію – це більш тривалий період. Тобто нам ще додатково треба доробити деякі ділянки, і все буде вже введено в експлуатацію, і вже ми прозвітуємо, що ця дорога введена в експлуатацію. Скільки приблизно у відсотках? Так, ця дорога зроблена. Ну, якщо так порахувати, то приблизно 90%, якщо загальна готовність дороги. Ну, це дуже великий відсоток, якщо
порахувати, що ми тільки весною розпочали її роботи, і вже можна у листопаді звітувати, да, що ми закінчуємо. 63 кілометри. Так, ну ця ділянка. А взагалі у нас 287 кілометрів було заплановано, і двічі ми перевищили цей показник. Тобто ми в цьому році 9 тільки територіальних доріг провели ремонт, а ці дороги взагалі за 30 років незалежності країни взагалі ніколи не ремонтувалися. До речі, щодо цього мосту, знову ж таки, по річці Кільчень, я бачила, що там десятками років не ремонтували, так, цей міст взагалі? Тобто він старий. Штучні споруди взагалі не дуже велику увагу приділяли. І вже наступили такий вже період, коли ми, у нас всього на балансі більше 350 штучних споруд. Ну, це дуже велика кількість. І кожен міст потребує, міст, штучна споруда, шляхопровід, він потребує ретельного обстеження. Тому ми поетапно проводимо не тільки цієї дороги обстеження, а ми запланували деякі мости до ремонту і в наступному році. Ну, власне, про це ми поговоримо обов'язково, так, в прес-центрі відкритого. Щодо фінансової сторони, скільки виділяли, тобто вже виділили, так, грошей на дорогу на Павлоград? Ця, ну, частина ця дорога у нас була очікувана вартість після того, як здали експертний звіт, у нас була 6,5 мільярдів, 5,3 після того, як пройшли торги, стала вартість. Профінансовано на сьогодні, ну, там копійки. Тобто вся ці роботи були проведені поки за рахунок підрядної організації. Отримавши договір, вони за власні кошти провели всі роботи. І тільки от після того, як ми приймаємо роботи, ми розпочинаємо з ними розраховуватись. От просто уявіть собі, скільки роботи було проведено за рахунок саме підрядної організації. І тільки після того, як ми дійсно впевнились, що у нас якісно проведена робота, прийняли ці роботи, ми можемо проводити розрахунки з ними. Так, до речі, чи є зауваження до робіт автомагістраль Південь? Ну, якщо зауваження є, то ми ці роботи не приймаємо. Тому ці робочі, тільки робочі питання. Тобто, як працює ця система? Підрядна організація отримує технічний нагляд за будівництвом. І наші куратори нашої служби, вони за кожним етапом вони стежать, проводяться відбір проб на кожному етапі, лабораторні іспити. Тобто, ну, всі роботи, якщо вони виконані, вони повинні бути підтверджені лабораторними іспитами. За вашими прогнозами, в наступному році Дніпропетровська область теж буде лідером, так? У нас теж буде найбільше в Україні завдання, найбільша кількість кілометрів доріг? Ми ще не розуміємо, так? Бюджет ще не порахувати, що у нас за попередні 10 років всього було відремонтовано 150 кілометрів різними видами ремонтів за 10 років. Минулому році ми відремонтували 170 кілометрів доріг. А в цьому році 387, і план ми перевиконали вдвічі. Ну, тобто, ну, от, якщо у нас доведуть нам ще більше доріг, бо ми до цього готові, ми законтрактувалися, ми вже маємо розуміння, на яких дорогах нам потрібні ремонти, тільки чекаємо щодо фінансування і сприятливих погодних умов. Чи слідкує, чи рекомендує так громадськість свої там рекомендації, експертизи? А ми завжди відкриті, тобто, ну, вся громадськість, вона що до нас звертається, у нас і сайт працює, у нас працює звернення громадян, і зараз безліч можна важко порахувати, скільки в нас громадськості мають можливість слідкувати за будівництвом. І ми теж відслідковуємо, якщо є які зауваження, то ми теж на це реагуємо. На жаль, не завжди вони, як можна сказати, об'єктивні, але ж робота є робота. Тобто якість будівництва сьогодні у нас в пріоритеті. А нагадайте, будь ласка, як звернутися до служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області, якщо є якісь зауваження або рекомендації, і вже, можливо, в кого є якісь поради? Ну, у нас працює і сайт. Можна там сторінка звернення є, в Фейсбуці можна написати, можна звернутися в диспетчерську службу, якщо оперативно треба щось відреагувати. Тобто всі телефони у нас є на сайті, і ще не було такого, щоб ми не відповіли на зауваження людей.
Ну що ж, я думаю, ми всі питання обговорили на сьогодні. Дякуємо, що сьогодні до нас прийшли. В наших гостях був Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Говорили про дорогу на Павлоград, а точніше про міст через річку Кільчин, що входить власне до цього будівництва, до цього ремонту доріг. З вами була Анна Грабунчук. Побачимося незабаром.